Сім'я, ходіть дивитися, що я тут понакупляв. Ой, аж самі цікаво, що ти там покупляв. Показуй. А що мені купив? Так, тобі я купив. О, вам з сестрою морозиво. Тримай. Морозиво я люблю. Дякую. Так, а це мамі рис на паелью. Та ти чого м'ясо купив? Та паелі робиться з морепродуктів. Та я це не розумію в тих морепродуктах, не знав, що брати. Та нічого, буде м'ясна паелі. Ай, добре, з того приготую. Ще я купив кавунчик. Ох, то смакота буде. Ням-ням, вріж мені, вріж мені. Я дуже люблю кавун.